91 раз проросійські бойовики на Донбасі відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України минулої доби. Двоє українських бійців поранені. Повідомляють у штабі АТО. Окупанти з усіх видів озброєння, в тому числі танків і важких мінометів, обстрілюють Авдіївку, по шахті Бутівкам, Кам'янці і Троїцькому. Російські найманці ведуть вогонь із мінометів калібру 120 мм, по Луганському і зайцевому із гранатометів різних систем, БМП і мінометів. Також під обстріл потрапили майорські. Кепіські новгородське і опитне в напрямку Бахмутської траси бойовики застосували арт установки калібру 152 мм. на Маріупольському напрямку. Під вогнем опинилися Широкине, Водяне, Павлопіль, Гнутове та Рамчук і Мар'янка.